школи медичні працівники прилітати з днем професійним днем медичної сестри міжнародним. Побажати вам всім здоров'я, благополуччя, процвітання вашому закладу, миру в нашій країні і всього самого найкращого. Мені дуже приємно бути присутнім завжди в такому прекрасному жіночому колективі, тому що у вас в основному жіночі, я не знаю, як покажу, що тут працює, але йому вдається. Тому дякую вам за вашу роботу, за вашу працю, за все те, що ви робите для міста, для наших містян, взагалі, для країни. Я знаю, що ваш заклад також є одним із передових, які донатить на Збройні Сили України. Тому щирі слова подяки. Хочеться вам подякувати за вашу працю в цей день. Хочеться побажати вам здоров'я, благополуччя, миру, перемоги якнайшвидше, щоб цей час скінчився і наступний день медсестри ми вже святкували у мирній, непереможній країні. Від імені голови Черкаської адміністрації Валерії Бандурко хотілося б відзначити працівників ваших. Я горда з того, що в нас є такий суперовий на теренах нашої громади заклад, але медичної сестри, вибачте, шановні лікарі, ви молодці, ви професіонали, але, напевно, 80% успіху залежить від вас. Тому низький уклін, що ви є і робите суперову класну справу. Спасибі вам. І сьогодні за дорученням Сергія Васильовича ми підготували подяки, які зараз він особисто вручить. Нема, всі найкращі, але просто кому випало сьогодні отримати грамоту. Я вам особисто всім вдячний за роботу. Кого сьогодні не було, перекажіть, що ці слова щирі, ваша робота дуже важлива. І те, що ви робите, без вас би лікарі просто нормально не впорались. Так що дякую вам наступаючим днем медичної сестри, міжнародним днем медичної сестри. Ну, вітаємо вас. Дякую. Ви висококваліфіковані медичні сестри, акушерки, фельдшера, лаборанти.
Щоб ви були всі здорові, щасливі і вам наша медицина тільки була як в радість. І ніколи ви не відчували себе в статусі хворого. З днем матері, який ми будемо відзначати післязавтра, бажаю вам любові, добра від дітей, любові, добра до батьків і всього самого найкращого. Дякую вам за все. Дорогі медичні працівники, дорогі медичні сестри, щиро хочу вас привітати з вашим професійним святом, Міжнародний день, як мені сказала Тетяна Анатоліївна, медичної сестри. Тому побажати вам, перш за все, миру, злагоди, добра, перемоги нашій країні. Ну і дякую вам за вашу працю, тому що немає жодного лікаря без медичної сестри, правда ж? Тому вітаємо вас, бажаємо вам всього-всього самого найкращого. І здоров'я, благополуччя і всього вам доброго. Шановні медичні сестри, знаєте, вам низький уклін за те, що ви є. Лікарі – це супер, але 70, напевно, чи 80% успіху залежить від вас. Тому Сергій Васильович з гордістю сказав, ні, треба вітати дівчат, вони, каже, в нас суперові і найкращі. 100%. Да. І перше, він хотів привітати старшу медичну сестру. У Україні. Казала моя бабуся, хоч і маленька бригада, бригадир нам. Ну і за поданням вашого керівництва, за погодженням міського голови, сьогодні нагороджується подяками Мозоль Олена. Наших чарівних дівчаток з вашим професійним святом побажати вам наснагу, завзяття, здоров'я і щоб ви виконували всі сопи, які в нас є. Не забуваємо про те, що наш заклад жде акредитація, про те, що всі ми вже майже готові для проходження, але ж тільки чуть-чуть осталося підтягнути. Напомню про те, що завдяки вам, вашій праці, наш заклад увійшов в сотню медичних закладів первинок в Україні по розвитку медичної допомоги, по веденню господарської діяльності і фінансової діяльності. Це велике значення для нашого закладу і для всього, скажімо так, життєдіяльності нашого міста. 100%. Я вдячна, скажімо так, долі цьому життю, що в мене є такий колектив і моя професія – це медична сестра. Так склалося, що живемо не дуже прості часи, але я впевнена і я знаю, що наступне наше професійне свято буде під мирним небом на рідній землі. Хочу побажати вам одного – не опускайте ніколи руки, не опускайте свої ніколи крила, особливо материнські, тому що 12 травня – наш ще День матері. Я бажаю вам, як жінкам, як матерям, щоб ви були просто щасливими матерями. Що для вас щастя материнське, вирішуйте самі. В когось як на небі зірочок, в когось зірочка одна, але будьте щасливими матерями. Майте спокійний материнський сон. Любіть, цініть кожну мить, приділяйте увагу своїм дітям. Хочу побажати, щоб вони вам були надійним тилом, а ми їм були надійним плечем. Святом святкуйте і будьте в родинах. Щиро привітати вас з Днем медичної сестри, медичних сестер, побажати миру, злагоди, добра вам, вашим родинам, перемоги нашій країні і всього самого найкращого. Дякуємо вам за вашу роботу. Дійсно, мені дуже приємно, що ваш заклад розвивається, наш заклад
надає допомогу людям, це перш за все ми для того і існуємо, і для того і працюємо. Тому щирі слова подяки вам. І всього вам самого найкращого. Я хочу ще подякувати і керівнику, і всім вам, всьому колективу, тому що днями відбулася акредитація і оцінено на високому рівні роботу вашого закладу. Дуже приємно. Шановні колеги, шановні медичні сестри, хочу від свого імені, від імені всіх наших лікарів, всіх працівників привітати вас з вашим професійним святом. Дякую вам за вашу роботу. Дякую вам, як вже сказала Тетяна Анатоліївна, за пройдену акредитацію. Ми вас любимо і шануємо. Дякую.